Усі мої вітання, з вами Шкіпер, і ми продовжуємо грати у Total War Rim 2 за Карфаген. У минулій серії ми завдали поразки величезній армії галів біля Бурдигали. На жаль, наші війська, скоріш за все, не зможуть добити ці війська і зайняти саму Бурдигалу. Хоча в нас є багато грошей, і ми можемо найняти купу найманців, тут навіть найманців немає, тому нам доведеться відступати, принаймні на один хід, так точно, десь сюди. Щоб наші, по-перше, відновилися, а по-друге, щоб ми могли найняти додаткові війська. Ми тут можемо тільки 3-4 загони найняти, так? Значить, беремо 2 загони пікінерів, загін мечників і загін кавалерії. Ось так от є. Також ми завершили минулу серію на тому, що наші війська взяли в облогу Демиди. Зараз ми, звісно, штурманем, причому автобоєм. Щоб було швидше і не витрачати на це даремно зайвий час. Все. Масисільське місто останнє впало, і тепер їхні війська. Ми можемо їх підкорити, але нам це не цікаво, ми їх окуповуємо. Полководець. І тепер їхні війська будуть нести втрати. Від того, що в них немає їжі, ось бачите, вже є значок, що він несе втрати. До Іола вони не дістануться, вони можуть дістатися до Тингиса, але вони його не зможуть, мабуть, взяти з ходу штурмом, тому що в них немає облогових машин. А тут в Тингисі вже є гарнізон, бодай, якийсь. Так, далі, оця армія може повертатися назад, напевно. А, в Мігдолі теж немає. Так, це давайте ми знесемо. Нам треба піти трохи буде по оцих от всіх економічних технологіях, щоб повідкривати оці от всі наші будівлі вищого рівня, щоб давали нам трохи більше прибутків. Так, Мигдол. Ну тут зараз пропаде оцей дебаф на 20% за захоплення, і все буде добре. Так, добре, з тим ми потім трішки розберемося. Зараз ми подивимося, що там ця армія. Ця армія теж страждає. В них тут піпець скільки метальників. Ну, але в теорії оці наші мали б витягнути цей бій. Так, давайте ми їм дамо кращу броню, щоб вони довше змогли простояти, якщо щось. Так, Караліс наш. Не знаю, що тут будувати поки з нього. Він нам прибутку дає нормально хоча б? Та де, 400... Лілібей 200, Сиракузи 300, 200 і Бурдигала, Брундизі 460. Так, Неаполіс, ну Рим нам трохи дає грошей, це добре. Давайте ми Рим тоді будемо розвивати. У нас ось що, ринок рабів, дасть на мінус громадського порядку, але дохід від місцевої торгівлі, дохід від рабської праці, від виробництва і від землеробства. Землеробство... Блін, біс його знає. Ну, це точно ні. Бібліотеку, до речі, можна бібліотеку, щоб швидше дослідження йшло. Давайте поставимо поки що тимчасову бібліотеку, потім знесемо, поставимо щось інше. Так, тут ми все дивилися. Далі я б хотів дорозвинути наш Карт-Хадаш. Дуже хороше місто. Його можна, розширити. Чекайте, Арсе, давайте ми тут нафіг це знесемо. Воно не потрібне зовсім. А це перебудуємо, напевно, на торговий порт. Так само, у нас є один рибний порт. Один торговий порт. Це нам дає землеробство плюс. Або, ні, ну, будівельне, або, ні, військова. Ні, теж, ні, давайте просто гавань торгова. Так, Нуманція поки нічого, Арацил. От в Арацилі треба перебудувати головне місто обов'язково. Олісіпо Ебора. Ебора будуємо нове місто. І отут я хотів побудувати велике... Ні, не тут, я з Гідіри хотів зробити, тут великий промисловий центр. Це ми давайте зносимо, тут поставимо шахти. Картубі це нам теж не потрібно вже, зносимо, поставимо тут теж якусь економічну будівлю, скоріш за все. Так, це ми можемо за 1000 золота перебудувати, дасть нам
50 золота, але мінус 1 до їжі. Ну, їжі, в принципі, у нас достатньо, тому це не критично. Так, сам Карфаген. Давайте ми тут розберемо. У нас майже 5000 золота прибутку. Круто. Так, Лептис Магна. Що нам дасть, якщо ми покращимо? Нічого не поміняється. З гарнізоном. Дуже сумно, на жаль. Та й по найму військ нам нічого... Ні, чекайте, зміниться. Зміняться гопліти. Лівійські пельтасти і пізні карфагенські гопліти. А зараз тут пізні карфагенські гопліти, але звичайні пельтасти. Ну, я не думаю. 1700, мабуть, поки притримаємо це. Так, Карфаген, портовий навіс. 3200, блін, шкода стільки грошей на порт, який не знати, чи нам знадобиться взагалі. Так, зерновий ринок тут, мабуть, не знадобиться. Давайте тут глянемо. Так, почнемо з... Культура наша, всі інші культури шаленими темпами знижуються. Так, культура, громадський порядок, всі доходи. Я не впевнений, що нам є сенс тут щось будувати, я це потім між серіями подивлюсь. Пара-пара-пам-пам-пам. Військовий порт, мабуть, є сенс побудувати, щоб мати взагалі шикарний флот тут. Нам флот, в принципі, не дуже і потрібен, насправді. Тому що в наші вороги не мають кораблів. Ми винесли римлян, це єдиний, хто там мав більш-менш потужний флот. Можливо, тут якісь греки ще мають. Але наразі ми з ними не воюємо, і нам це не цікаво. Ну, давайте на цьому, мабуть, закінчимо хід. В принципі, в нас 7 тисяч золота є. Не знаю, просто нам ще може знадобитися воно. Ці війська давайте теж уже в Тенгиз. Ітого в нас буде тут 4 плюс 4, 8, так? 8 загонів. Ну, в теорії можемо вже принаймні щось придумати з тим. Візьмемо 2 загони пращиків і загін мечників. От таким складом вже можна буде пробувати воювати з ними. Так, тут ми давайте теж наймемо відразу на... чекайте, тут у нас найманців валом є. То в нас там найманців нема. Давайте візьмемо ось цих. І все, і більше ми нікого не візьмемо. Пращиків. Давайте ми кавалерію, мабуть, розпустимо. Блін, вона хороша кавалерія, 4-го рангу. Давайте ми розпустимо ось цих ось списометальників. Вони нам, в принципі, вже не потрібні. І ще якусь піхоту би найняти. Що цих от важких, давайте цих от важких піхотинців. От так, вони зараз по-любому наймуть кілька загонів. Але я думаю, це не буде нам катастрофічно. Ну, подивимось, подивимось. Так. Новий домочадець, провінція під контролем, захоплене поселення, війська набрані, бла-бла-бла-бла-бла. Ну, давайте закінчимо хід, подивимось, що зробить. Ой, нас купа попрокачувалися, так? Чекайте, де там вони є. Наш пигун вкачався. Ймовірність успіху при дії проти агента плюс 3%. Вартість виконання всіх дій мінус 10%. Це нам дасть викрадення їжі. Ну, нам це зараз не цікаво. Нам треба щось, що дає бонуси нам. Дальність переміщення. Ось воно. Дальність виклика підкріплень для своєї армії плюс 20%. Плюс 50%, якщо буде максимум прокачена. І дальність переміщення на карті кампанії нам зараз 3% дає, але небагато, звісно, але нічого. Теж хороший бонус. Так, ця армія прекрасно укомплектована, повністю майже з регулярних військ, крім одного загону пращиків. Тут армія теж хороша. Ну все, кінець. Ще хтось вкачаний. Атласські посли... ті, що брали демиди. Шанс замітити блогу. Ось так от, дохід від всіх торгових будівель плюс 2%. Давайте беремо, він у нас буде економістом. Авторитет – ні. Швидкість дослідження. Вся фракція – чудово. Радіус огляду, вартість набору найманців, шанс ранити ворожого агента, бла-бла. Ну і все.
Це кінець. Блін, я забув Іолі поставити, а війська найняти. Ну, шансів у нас тут нема, вони їх просто розстріляють, давайте автобоєм. Блін, оце я тупанув чуть-чуть. Треба було найняти війська і найманцями заповнити. Ну, як є, так є. О, атакують Седам. Їхні пацани, ну, в нас тут хороша армія, дуже хороша. Є навіть в гарнізоні кавалерія файна. У них дуже багато кінних метальників, але я думаю, ми їх якось закриємо десь і розгромимо. Все, до бою погнали. Війська я розставив ось тут. Спробуємо їх заманити сюди, їхня кавалерія прибіжить. Наша кавалерія ось звідси спробує їх оббігти. Там їх мала б закрити ось цей загін списоносців. Тут нам фланг прикривають теж списоносці, слонів я поставив трішки позаду. А з самого переду стоять наші львівські гопліти, які не є надто сильними. І купа селян, які мають відбивати, ловити дротики ворожої кавалерії. Немідійська кавалерія, сподіваюся, вони просто не побіжать на нашу кавалерію. Не побігли. Ой, добре. Немідійські наїзники в обладунках. Що вони таранять прям? Прям молодці. Прям добре. Наші ряди дрогнули. Давайте. Полководець, я не знаю, що робить. Полководець робить самогубство. Чи ні? Так, він вирішив протаранити наших гоплітів. В лобову. Ой, молодець. Наші бігуть з поля боя. Який позор. Давайте, добивайте цих пацанів. Ну, наші понесли досить великі втрати, наші гопліти лівійські, але це не страшно. Ось, мінус одна кавалерія у них уже є. Полководець, що все? Дев'ять пацанів десь в них там залишилося. Але я не знаю, де вони є. Так, це вже мінус є. Мінус кавалерія одна. Зараз буде мінус кавалерія друга. Ті там стоять, ну це не важливо, в них не так вже й багато військ є, щоб нам протистояти. Все. Ще мінус кавалерія. Мінус дві кавалерії, і третю зараз ми покосуємо. Так. Не страшно. А, полководець десь там, блін, не загинув. Десь є ще цей скотина, один десь. А от то падло, аж там. Так, давайте ви туди. Наші бігуть з поля боя. Ну, нічого. Це... Терпимо. Ми втратили трішки військ, але не критично. Так, ага, ті падли туди пішли стріляти, га? По полководцю нашому другому. Ну, але навіть його втрата буде теж не критичною. Так, ви сюди. Ці не мають багато шансів. Воїни племені гетулів, ну... Ну, такі бомжацькі трохи в них війська. Без броні, без щитів, да? А то ті, що мали... Ні, воїни племен гетулів. Да, це ті, що такі жорсткі, по-моєму. Але наші їх легко розбивають. Так, там великі втрати. Газуємо сюди. Полководець, кавалерія теж сюди. Ви давайте немідійські списоносці. Немідійські списометальники, ладно.
Давайте, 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 в атаку. Нам би сюди забігти кавалерією, було би просто офігенно. О, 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 давай. Пращики африканці. Вперед. Наші залишились без снаряджень. Давайте, давайте, давайте. Сюди, сюди. Зараз ми туди влетимо. Ви давайте, виносимо пращиків. Тут ті тримаються ще, добре, тримаються. Влітай туди. Влітайте туди, є. Ви влітайте туди, цих забираємо. Ой, як добре, ми їх тут оточили. Кінні застрільники гетулів. Давай, давайте, ловимо, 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 ламаємо їх. Так, я б туди слонів відправив, але слони, я боюсь, не переживуть. Давайте, давайте, закриваємо цих. Є, тут ламаємо, ламаємо цих теж, давайте. Як там? Все складається в нашу пользу. Чудово. Нічого не понятно, що там, але все добре, бо ми виграємо. Так, давайте, давайте, давайте. Це ті теж біжать, готові бігти принаймні. Давайте винищимо повністю їхні війська. Є, є, є. Раз, два. У них залишиться кавалерія, але це не критично. Ми її зараз доб'ємо одразу ж. Наші бігуть з поля бою. Не страшно. Слони в атаку. Нумідійські списоносці, їх треба винести повністю. Ну, чим більше ми винесемо їм, тим краще буде. Тим легше нам буде їх добивати. Ну все, це перемога, звісно, я зараз їх подобиваю, і ми продовжимо. Важка перемога. Прекрасно, ми винищили більшість їхніх солдатів. Там лишилося загін пращик і одна кавалерія. Ну і ще, мабуть, тих от трішки. Ну їх ми автобоєм доб'ємо потім. Так, відбили наступ над Седам. Вбили таки їхнього генерала. Беремо рабів. Я думаю, нам варто взяти рабів, це трошки допоможе нашій економіці. Завдання виконано успішно. Чудово. Горе переможеним. Why victors? У вас багато ворогів, але серед них немає нікого рівного вам. Покажіть світу, що відбувається з тими, хто встає у вас на шляху. Підчинити не менше 13 різних фракцій, зробивши їх протекторатами або захопивши їх останнє поселення. Нормально. Так, хлопець заплатив повністю і в усіх відношеннях, виклавши вам круглу суму за мовчання, він не зміг розплатитися з кредиторами. Вони намагалися зговоритися з ним, але вони в якості пла забрали його життя. А ну, то вже не наші проблеми. Так, дім ювеліра побудований в Карфагені. Карфаген нам дає трохи бабла. А тут в Тапсусі що будуємо? Будуємо цю от хрінь. Місце збору. Місце збору. І йдемо відбивати назад Іол. Чекай, давайте перед тим, як йти на Іол, знищимо ось цих от огризків. Наймемо загін якоїсь легкої кавалерії, самої дешевої. 320. Вона нам знадобиться чисто, щоб, якщо зараз буде тут погане співвідношення. А, нормально. Давайте, виносимо повністю. О, там в них шансів взагалі немає. Давай, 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 давай. Іди, пошукай воду під піском. Є. Так, цих можемо так от зробити. Третього рангу став полководець, і поборники Дідони підкачалися трішки. Давайте глянемо, що там. Ага, йому треба щось нове, дальність переміщення на карті кампанії. Давайте ось це візьмемо йому і цим оборону, ось так от. Все, ті війська можуть продовжувати свій шлях на Лептис Магну. А ця армія йде поверне назад Іол. Зараз їхній флот втопимо і взагалі буде шикарно.
Давайте автобоєм так само. 95%. Хі-хі-хі-хі. Чудово. Втратили ми 90 солдатів. Найкритично, вони втратили всі три армії. І включно з флотом, який нам і заважав. Так, тепер друге питання. Чи вони цією армією на Демиди дійдуть? Дійдуть до Демиди. Ну що, будемо тоді штурмувати Демиди ще раз. Я не можу туди найняти армію. Ну навіть якщо я найму найманців, ми не знищимо ось цих от пацанів. Хай займуть, ми тоді вальнем і займемо ще раз. Так, тут є армія 5 загонів, у нас 7. Давайте спробуємо її наздогнати і теж знищити. А цю армію можна звідси ось так от цих розпустити. Вони нам не потрібні вже. Ага, тут поганий громадський порядок. Тут, мабуть, культура не наша трохи. Ні, наша. Уже наша. Давайте поставимо тут десь храм. Чи що? Тому що, ну, такий дуже-дуже... А, знову захоплення мінус 20. Ми ж Іол взяли. Так, це можна розібрати. Це можна перебудувати в Іолі. В принципі, це ми... Ага, в нас не вистачає навиків. Ну, ще 5 ходів ми прокачаємо дуже круту штуку по військовій справі. А потім вже будемо бавитися з тим. Так, давайте ми цих і цих розпустимо, в принципі, вони нам не потрібні. Хоча, мені здається, там ті мали аж 6-й ранг уже. Але, як є, так є. Ах ти ж, холєра ясна. Едуї припхалися сюди. Ну, почекаємо просто тут, подивимося, що буде, і потім свої війська, напевно, просто відведемо, а едуї вже будуть тримати Бурдигалу. Едуї теж створили досить велику державу вже, блін, тут, на наших кордонах. Вони мають, скільки, два... Як мінімум, два регіона мають. Три, навіть. Тут два, і тут один. Аквітанія. І буде зараз четвертий регіон у них. Ну, сподіватимемося, що вони не нападуть на нас. Так, наші еданти от-от впадуть. Там мало що їм лишилося. Ми сіли, зараз займуть це місто. Так, цей наш флот ще не відновився до сих пір. 27 тисяч. Йой-йой-йой. Так, треба будуватися. Треба будуватися. Але це я буду робити між серіями, тому що це буде довго, нудно і нікому не цікаво. Ну, може, комусь і буде цікаво, але я думаю, мало кому. Тому так, давайте, що там? Та все, в принципі. В принципі, все. Ну що ж, будемо на цьому закінчувати. Не забудьте поставити лайк, написати коментар, підписатись на канал, якщо ви ще не підписались. Також переходьте у наш Discord-канал, посилання на який є під відео. А з вами був Шкіпер. До нових зустрічей. Бувайте!